Знову заворушення на будмайданчику на Осокорках. Так звані активісти громадської організації «Екопарк» цього тижня не обмежились звичними для них правопорушеннями, а наважились на кримінальний злочин. Один з екопарківців, який брав участь у блокуванні будівництва, на швидкості навмисно наїхав на одного з тутешніх охоронців. У потерпілого численні травми. Наразі він у лікарні. Щоправда, навіть це, схоже, вкотре зійде з рук псевдоактивістам. На будівництві відбувається протистояння законного забудовника з активістами, які називають себе екопарк «Осокорки». Незважаючи на те, що забудовник має всі необхідні та передбачені законом документи на будівництво, один з активістів на своєму автомобілі розігнався і в'їхав в охоронців умисно. Але, незважаючи на те, що один з наших охоронців попав до лікарні, водій, який збив людину, їздить на тому ж автомобілі, права в нього не вилучалися, автомобіль не вилучався. Це каже лише про діяльність нашої поліції. Свої дії правопорушники виправдовували рішенням Київради, депутати якої минулого тижня проголосували за розірвання договор оренди із забудовником комплексу «Патріотика» на Озерах. Щоправда, наскільки законними були дії керівництва КМДА та столичних обранців, наразі з'ясовує НАБУ. Адже інвестори і забудовник не раз демонстрували усі документи і дозволи, які, до речі, були погоджені тією ж таки муніципальною владою. Рішення Київради щодо розірвання договорів оренди на земельну ділянку, де будується «Патріотика» на Озерах, наша позиція і досі не змінилася. Ми вважаємо його незаконним, оскільки воно було прийнято всупереч і процедурним моментам, і всупереч закону, оскільки є ухвала суду, господарського суду міста Києва, яка забороняє Київраді ухвалювати такі рішення. Ба більше, такі дії Київради загрожують виникненням нового еліта-центру, адже зведення нового житлового масиву «Патріотика» на Озерах планується з допомогою залучених банком «Аркада» від інвесторів коштів. І вже майже 500 родин вклали в майбутнє соціальне житло ледь не останні гроші. Ми відновили будівництво, і ми зараз маємо намір активно захистити своє право продовжити будівництво, не дивлячись на що, і врешті-решт надати людям те житло, на яке вони внесли свої кошти. Забудовник зі свого боку запевняє, що роботи з будівництва зупиняти не буде. І наразі вже подав позови до суду. Нам казали, не будуйте, поки суд не прийме рішення, хто правий, екопарк чи ви. Суд прийняв рішення, що прави ми, а не екопарк. Потім нам казали, давайте пройдіть містобудівну раду, давайте замовте великий макет вашого жилмасиву. Ми зробили макет, ми пройшли містобудівну раду. Я вже не знаю, чого тільки нам ще треба зробити, щоб ще раз довести, що ми маємо право будувати. Інвестори продовжують очікувати на справедливе вирішення ситуації, а «Стопкор» і надалі стежитиме за розвитком подій.